Організувати діалог між Україною та Росією з такою ініціативою виступив представник Саудівської Аравії, міністр закордонних справ Фейсал бін Фархан Аль-Сауд. Він відзначив, що його країна сподівається на майбутній діалог між Україною та Росією і підтримує хороші відносини з двома сторонами. Також зазначається, що сама Саудівська Аравія, за словами посадовця, дотримується збалансованої позиції і закликає Росію та Україну до переговорів та завершення бойових дій. Ми вважаємо, що дуже важливо, щоб міжнародна спільнота заохочувала усі кроки до серйозних переговорів. Для цього будуть необхідні складні компроміси у ході дорожньої карти до миру. І тут важливо наголосити, що будь-який процес вимагатиме участі Росії для того, щоб він досягнув якихось результатів. Ну і далі поговоримо про Ватикан, тому що Ватикан готовий стати посередником між Україною та Росією. Мова йде про повернення депортованих в Росію дітей і звільнення полонених, особливо тяжко поранених. Також мова йде про військових і цивільних. Про це, власне, повідомив секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін. Свою заяву він зробив на саміті за українською формулою миру у Швейцарії. І от секретар Святого Престолу наголосив на тому, що нині є інформація про недотримання Женевських конвенцій росіянами у питанні поводження із військовополоненими. Ну і далі я пропоную все ж таки послухати, що сказав П'єтро Паролін. Важлива його заява на саміті за українською формулою миру. Маємо просто зараз його пряму мову. Святий Престол знаходиться в постійному контакті з урядом України та Росії, і він готовий прийняти участь в будь-якій праці стосовно виступити як посередник у переговорах між Росією і Україною у цьому питанні. Find consensus and ensure the timely implementation of these projects. І він сподівається, що завдяки цим зусиллям вони зможуть досягнути прогресу у цьому питанні. Дякую. Ну і Данія залишається потужним партнером для України. Володимир Зеленський та прем'єр-міністрка Данії Метте Фредеріксен провели зустріч і обговорили, зокрема, питання передання Україні F-16, які мають з'явитися на території нашої країни вже найближчим часом. Про це Володимир Зеленський написав на своїй сторінці в Телеграмі. Зазначив український президент також, що окрім військової допомоги обговорили і початок перемовин України про вступ до ЄС вже в червні цього року. І, звісно, що Володимир Зеленський подякував Метте Фредеріксен за активну підтримку України, за ту, власне, потужну підтримку партнера, яким є для нас Данія. І хочеться сказати, що напередодні 13 червня також Україна та Данія підписали меморандум щодо закупівлі зброї та техніки у українських виробників. Про це повідомив вже Рустем Умєров на своїй сторінці у Фейсбуці. Зазначив, що це великий крок, оскільки Данія стала першою іноземною країною НАТО, яка інвестуватиме свої кошти у виробництво озброєння на території України. А просто зараз я пропоную все ж таки послухати, що сказав Володимир Зеленський за результатами зустрічі із Метте Фредеріксен. Вдячний Метте Фредеріксен за участь у саміті миру та активне сприяння Данії в залученні країн глобального півдня до реалізації формули миру. Під час зустрічі ми мали можливість обговорити перебіг підготовки до передачі данських літаків F-16, які надійдуть в Україну найближчим часом. Окремо говорили і про затвердження переговорної рамки та початок перемовин про вступ України до ЄС вже у червні. Допомагає Україні також і Данія, зокрема, про потужну підтримку нашої енергетичної інфраструктури заявили сьогодні на саміті. Норвезька сторона, уряд Норвегії виділив для України $103 мільйони для відновлення енергетичної інфраструктури.
Це, власне, близько 120 мільйонів норвезьких крон. Це кошти, які підуть конкретно на покращення доступу до електроенергії в Харківській області, котра надзвичайно постраждала від російських атак. Ну і це фінансування допоможе забезпечити, зокрема, стабільне електропостачання для пологових будинків, для операційних лікарень у Харківській області. От що сказав міністр закордонних справ Норвегії. Я зацитую. Сьогодні з'явилася інформація про те, що харків'янам необхідно обмежити використання електроенергії вночі, навіть у найтепліший місяць року. Тільки уявіть, що буде, коли настане зима. Зими в Україні холодні та суворі, і для людей буде вкрай важливо мати доступ до належної електроенергії та опалення. На цьому наголосив міністр закордонних справ. Ну і хочеться також додати про те, що сказав прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре. Він зазначив, що нині наші країни перебувають у тісному діалозі та в допомозі Україні тим, чим необхідно. Нині, от, власне, у нас постраждала енергетична сфера. Пропоную послухати, що сказав прем'єр-міністр Норвегії. Ми повинні бути мудрими. Ми повинні зберегти цю єдність багатьох держав. Ви можете на нас розраховувати. Норвегія буде підтримувати Україну, ваше право на самозахист, але також надаватимемо вам цивільну допомогу. Ну і щодо іншої допомоги від Норвегії, зокрема, не так давно країна передала для України ручні гранати на суму в 50 мільйонів норвезьких крон та снайперські боєприпаси на загальну суму в 3 мільйони норвезьких крон. Також 31 травня Норвегія виділила нам 13,5 мільярдів норвезьких крон. Це більше мільярда євро військової допомоги. 11 травня ми отримали від Норвегії внесок в, власне, важливу ініціативу постачання ракет для системи Петріот у 125 мільйонів євро. І ще 13 червня також допомога від Норвегії. Це те, от, власне, про що ми говорили, і це допомога, яка була виділена буквально нещодавно. Норвегія передала Україні боєприпаси для мінометів на суму в 480 мільйонів норвезьких крон. Це 45 мільйонів доларів.